вантажник. Ми підтримуємо ті законопроекти президента Зеленського, які відповідають національним інтересам України, відповідають обіцянкам його. Я можу вам конкретно, от я хотів би конкретно пройтися по ним. Перший – це законопроект про зміну виборчої системи. Ми проголосували проти закритих списків, які президент Зеленський вніс в Раду всупереч своїй обіцянці. Тому що, подивіться, всі його виступи перед виборами. Він обіцяв відкриті списки, вніс в Раду закриті списки і зниження до 3% прохідного бар'єру. Радикальна партія одноголосно голосувала червоною проти цього. Тому що ми підтримали в першому читанні новий виборчий кодекс, який передбачає запровадження відкритої виборчої системи. І зараз ми цей закон маємо прийняти в цілому. Друга ініціатива. Але ні «Слуга народу», ні інші Зеленського. Партії не підуть по новому кодексу, а підуть по старому. І в цьому величезна проблема, тому що насправді була унікальна можливість у президента Зеленського забезпечити умови для обрання парламенту на новій основі в інтересах громадян. А він своїми діями фактично консервував оцей олігархічно-корупційну політичну структуру. Я хочу наголосити другий законопроект президента Зеленського, який ми одноголосно підтримали. Це щодо змін по законодавству по Центральній виборчій комісії для того, щоб можна було в законний спосіб провести вибори. І причому ми зробили це, незважаючи на те, що ми переконані, що сам указ президента Зеленського про дострокові вибори є антиконституційним. Але радикальна партія не боїться виборів. Ми вважаємо, що громадяни мають сказати своє слово і зробити свій вибір. Друга ініціатива. Третє. Що ми чекаємо, як і мільйони українців від президента Зеленського, те, що він неодноразово обіцяв внести єдиний законопроект про одночасне скасування недоторканності народних депутатів, президента України і суддів. Ми цього досі не бачимо в парламенті. Більш того, ми за це... А депутатського немає альтернативного? А Конституційний суд дав відповідні зауваження на депутатську версію, тому зараз є унікальна можливість провести цю комплексну ініціативу. Президент Зеленський це обіцяв і чомусь досі це не зробив. А ви самі не можете цього зробити? І величезні питання. Президент може це зробити без збирання 150 підписів по скороченій, прискореній процедурі. А ви не можете зібрати ці підписи і зробити це? Якщо він це не буде робити, прийдеться це робити. Але знову-таки, це передвиборча обіцянка президента про єдиний закон про зняття недоторканності. Але я хочу наголосити, що завтра, я все-таки прогнозую, що парламент прийме закон про тимчасові слідчі комісії, автором якого, до речі, є Олег Ляшко. І там є розділ окремий про імпічмент. Тому я сподіваюся, що завтра в парламенті буде політична воля, і це буде перший, і голоси будуть, і це буде перший вагомий крок до інституційних перетворень. Але треба було б, звісно, знов-таки запровадити відкриті списки, запровадити нові умови для виборів. Тому що йти на нові вибори за старою системою, це значить наступати на ті самі граблі. І, на жаль, це через порушення відбувається обіцянок президентом Зеленським. І це дуже прикро мільйонам України. Подивимось ширше. А давайте взагалі проаналізуємо, а чого такі результати виборів. І президентських виборів 73% і тієї соціології, на яку ви посилаєтесь, різні цифри. Да? Там 35-40, але все одно це дуже високі цифри. Так от, насправді, це є через брехню. І це є через брехню багаторічну президента Порошенка. Тому що багато років розповідали про успіх економічних реформ, а кожна людина на своїй кишені бачила, скільки вона заробляє, які платить тарифи і як міняється її добробут. Я раджу просто всім людям подивитися один графік. Я, до речі, сьогодні спеціально розміщував себе в Фейсбуці. Ви говорите, зараз про зубожіння будете говорити? Я зараз хочу вам сказати про євроінтеграцію, якщо ви не будете мене перебивати. У нас хвилинка до реклами. За хвилинку встигну, якщо ви дозволите мені сказати. Так от, євроінтеграція справжня. Це наближення рівня доходів українців до рівня доходів європейців. А якщо ви подивитесь графік ВВП на душу населення України і Європи, то ви побачите, що він з роками розходиться, причому в останні роки дедалі більше. Тому якщо би президент Порошенко не обманював український народ, а сказав би правду про ті проблеми, які є, про ті спільні задачі, сьогодні не було б ні тієї соціології, ні тих тем для обговорення. Тому краща стратегія для політичної сили – казати правду. Політик інколи може програвати, але державний діяч має тримати чесну і справедливу лінію в інтересах власного народу, тобто, і власних вас такий варіант співгромадян. Ну, якщо ми вже говоримо про правдиву євроінтеграцію, то правдива євроінтеграція – це не лишень в які тарифи і які зарплати, але це і економічний базис, з якого з податків, безумовно, а не на євроблях чи інших треба платиться. Розвивати промисловість, один з моментів, ви говорите про це, ви говорите про п'ятирічну брехню Порошенка.
Порошенка, ну, тут ніхто не є адвокатом, так, для колишнього президента. Але як ви відрізняєте, що виборець каже, оце погана брехня, а от те, що, наприклад, Олег Ляшко виграв лотерею до фіга грошей, це хороше? Інший би не показав, якщо вибор, а Олег Ляшко зробив чесно. Тому чесність – це краща політика. І чесно вдовго вона завжди… Пане Михайле, вибачте нас. Дуже гостре питання ви підняли, але я хочу погодитись з колегою, що кадрова політика має бути продовженням стратегії. І, на жаль, по ключових питаннях, які, до речі, Олег Ляшко неодноразово задавав президенту Зеленському, українське суспільство так і не отримало відповіді. Це питання мови. Чи збирається він переглядати або відміняти мовний закон? Тому що те, що кажуть його сателіти, це насправді є дуже загрозливим. Питання землі українського сільськогосподарського призначення і майбутнього її розвитку українського села. Питання співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що під меморандумом з МВФ стоїть підпис президента. І президент може ініціювати перегляд цього меморандуму.